Дружина з дитиною виїхали за кордон, чоловік залишився, що буде із субсидією. Важлива інформація про субсидії У пенсійному фонді пояснили, чи оформлять субсидію, якщо два члени сім'ї з трьох не проживають за адресою реєстрації, а перебувають за кордоном. Від початку повномасштабного вторгнення багато українських жінок і дітей виїхали за кордон. Нерідко українські сім'ї стикаються з питанням. Що буде із субсидією, якщо дружина і дитина за кордоном, а чоловік залишився? Про це повідомляє пенсійний фонд. У квартирі зареєстрована сім'я з трьох осіб. Дружина з дитиною виїхали за кордон. Скільки осіб буде враховано під час призначення субсидії? У пенсійному фонді пояснили, що до складу домогосподарства включаються всі особи. Які зареєстровані в житловому приміщенні, крім тих членів домогосподарства, які перебувають за кордоном понад 60 днів на день звернення за призначенням житлової субсидії. Це передбачено П-24 положення про порядок призначення житлових субсидій. Затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 21 жовтня 1995 року 848 про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Тобто, якщо у житловому приміщенні прописано троє осіб, але дружина з дитиною виїхали за кордон та перебувають там більш ніж 60 днів на день звернення за призначенням житлової субсидії, тоді житлова субсидія призначається з розрахунку на одного члена домогосподарства. Раніше у ТЦК пояснили, як родина загиблого військового може отримати 15 мільйонів гривня допомоги.